Вітаю, я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Радіоелектронна боротьба – невід'ємна частина сучасних бойових дій. Але спочатку прошу вас підпишіться на моє відео, прошу вас підтримати нас матеріально через «Приватбанк» і «Монобанк», заходьте на мій Patreon, там є багато цікавих відео. Всі посилання під відео є. Умовно, можна поділити етапи розвитку РЕБ на три періоди. Перше – це коли у військових цілях використовувалися радіостанції короткохвильового і ультракороткохвильового діапазонів, ну і радіолокація ще була. Для боротьби з радіостанціями, ворожими радіостанціями, використовувалися активні перешкоди для того, щоб зменшити співвідношення сигнал-шум і щоб важче було прийняти сигнал потрібної вам передачі. В радіолокації використовувались пасивні і активні методи перешкод. Активний метод перешкод – це коли летить літак і на ньому стоїть добрячий передавач перешкод шуму, просто шуму білого в діапазоні роботи радіолокатора. І це сильна штука. Якщо він кілометрів 200 знаходиться, то вузенька полоска, градуса 3-5. Забита шумами, по мірі наближення, цей сектор стає 30, 60, 180, а потім весь 360 градусів екран забитий білим шумом. І дуже важко побачити цілі. А потім він підходить ще ближче, і вхідні канали радіолокатора перевантажуються, і він просто не пропускає вже сигнал ніякий, вхідні канали високої частоти підсилювача. І все. І таке враження, що ваш приймач виключився. Пустий, чистий екран і тільки лінії розгортки, азімутальність. Все. Ну, можуть бути ще активні, активні перешкоди у відповідь, коли раптом ваш екран забивається 50, 100 або 150 цілий, і вони так само повзають по тому екрану, і дуже важко розібратись, де хибна ціль, а де потрібна. Ну, другий етап розвитку радіоелектронної боротьби з'явився, коли з'явився стільниковий зв'язок, інтернет і супутникова навігація. Відповідно, з'явились станції, які перешкоджали роботі стільникового зв'язку. У Росії це ЛІР-3. Коли набуло широкого розвитку інтернет, з'явились кібервійська для ведення кібервійни в інтернеті. Як це роблять вони? Вони проникають в вороже програмне забезпечення комп'ютерів вірусними спеціальними програмами і роблять там зміни потрібні їм для того, щоб красти секретну інформацію або давати шкідливі команди. Ну, наприклад, виключити критичну інфраструктуру або взагалі виключити роботу комп'ютерів в якийсь період, коли це саме потрібно. Коли з'явилася супутникова навігація, а супутникова навігація – це обов'язкова частина високоточної зброї. Коли вона з'явилась, тоді з'явились засоби, постановки перешкод і супутникові навігації. Або, щоб забити сигнали супутникової навігації, або зробити підміну, є таке поняття як спуфінг, підміну радіонавігаційного поля супутникового, і ракета раптом бачить, що вона летить в тисячі кілометрів від своєї цілі зовсім не в ту сторону. Ну, вона починає повертатись і кудись там летіти. На цьому все закінчується. Ну, третій безумовний етап радіоелектронної боротьби почався під час російської агресії 22-23 року, коли почалось масове використання дрознів різної природи. Тут море подій, і ми їх обов'язково розглянемо. Ну, якщо дивитись от з оперативно-тактичного рівня, то безумовно ми маємо відмітити, що в Росії є, наприклад, станція комплекс РЕБ «Москва-1». Це 1L-262. Це класичний пасивний радіолокатор, вона вловлює власне випромінювання всіх цілей і при цьому залишається непомітною для ворога. Дальність дії 400 кілометрів. У Росії їх випущено 9 екземплярів. Приймала участь у війні проти України 8 вересня 2022 року біля села Васильівка Запорізької області. Наші воїни знищили один такий комплекс. «Москва-1» – це російський аналог, власне кажучи, української кульчуги. Тільки тактико-технічні дані в неї суттєво гірші. «Москва-1» бачить всі цілі до 400 км дальності, а кульчуга бачить наземні цілі до 600 км, а повітряні цілі на дальність до 800 км. І це дуже-дуже велика різниця.
Москва один розвідує цілі, а от радіоелектронною боротьбою займається, як правило, РЕП «Красуха». Це класичний РЕП, призначений для прикриття командних пунктів високого рівня, угрупувань військ і так далі. Він в автоматичному режимі працює, веде аналіз і ставить перешкоди радіолокаторам, супутникам радіотехнічної розвідки і авіаційним системам розвідки, типу Е-3С-центрі, це АВАКС. Росіяни дуже бояться АВАКСа, натівського, бо він бачить все, що літає, і все, що їздить, АВАКС бачить на дальність 650 кілометрів. І, безумовно, знаходячись глибоко в своєму тилу, він видає всі цілевказання і приймає рішення. АВАКС – це не просто локатор, це літаючий командний пункт автоматичний. Він в автоматичному режимі проводить оцінку загроз і видає команду на використання зброї зенітно-ракетним комплексом, оперативно-тактичним ракетам, щоб земля-земля, і також літакам. І це все робиться в автоматичному режимі. Оцінюючи, до речі, 22 березня 2022 року українська армія захопила командний модуль «Красухи» одного комплекса. Яка ефективність комплекса «Красуха»? Якщо ми бачимо постійні розстріли командних пунктів самого високого рівня, російські тут на фронті, то значить не така вже та «Красуха» і ефективна. Бо вона не виконує свого основного завдання – прикриття командних пунктів. Далі ми маємо сказати, що існує ціле сімейство засобів радіоелектронного придушення в діапазоні від 1,5 до 100 МГц. Це короткохвильовий діапазон, і він використовується сухопутними військами. Авіація використовує діапазон 100-150 МГц і потім 220-400, а короткохвильовий від 1,5 до 100 МГц – це сухопутні війська використовують. В Росії дуже багато систем. Це Р-330 «Мандат», Р-330 «Житель», «Борисоглебс-2», «Діабазол» і так далі. Всі технічні дані цих комплексів близькі. Дальність дії до 60 км, і вона, ця дальність дії, обмежена фізичною природою розповсюдження короткохвильового випромінювання радіо. Так звана поверхнева радіохвиля, короткохвильова, розповсюджується не далі, чим 60-70 км. Тому і в них всіх дальність дії 60 км. В Україні теж є аналогічні системи радіоелектронної боротьби цього короткохвильового діапазону сухопутних військ. В період з 2014 по 2017 рік виготовлено і передано війська системи РЕБ «Мандат М-Б-1Е» і також Р-330УМ. Тактико-технічні характеристики українських систем радіоелектронної боротьби короткохвильового діапазону ідентичні, тому що однаковий діапазон радіохвиль і однакова природа їх розповсюдження. Коли набув розповсюдження стільниковий зв'язок, у Росії зробили систему РЕБ Layer 3. Він призначений для придушення стільникового зв'язку діапазону 3G-4G. Він глушить базові станції і займає їх місце, перехоплює керування, створюючи віртуальні базові спільцільникові станції, і може розсилати СМС-повідомлення до 2000 абонентів. Вони час від часу це і роблять. Війна 22-23 року, що розв'язала Росія проти України, принесла таку зброю, як дрони. Масову, дуже потрібну і ефективну зброю. Ударні дрони ефективно доставляють боєприпаси на дальності 5-10 кілометрів, і це точна зброя. Розвідувальні зброї, це дрони, розвідувальні дрони, це очі армії. Зараз неможливо зробити пересування техніки в тилу на глибину до 30 км так, щоб це не побачили ворожі дрони. Розвідувальні дрони шукають цілі для ударних FPV-дронів і направляють їх політ, поки оператор FPV-дрона не побачить ціль. Сам оператор ціль знайти не зможе. Дрони на війні потрібні дешеві і в великих кількостях. І єдиний доступний шлях – це використовувати готові промислові рішення. Ті, що можна купити в інтернеті. Інерційні системи навігації, блоки GPS, контролери, радіолінії, акумулятори, двигуни – все це можна купити дешево і багато.
Так і роблять зараз в Україні і в Росії. Тому частотний діапазон радіоліній, дронів, ворожих добре нам відомий. Ну, є міжнародні стандарти передачі радіосигналів і радіоліній і відеосигналів. І тому під ці вимоги в світі є масова пропозиція. І вона досить дешева. Ми чітко знаємо, що можуть російські дрони, бо і в Україні аналогічні комплектуючі деталі використовуються. Для протидії дронам потрібно вирішити два питання. Перше – вияти своєчасно дрон. І друге – придушити його роботу. Збройні сили України мають таку техніку – бригадного рівня. Це система «Буковель АД». На кінець 2021 року їх було в Україні декілька десятків. Про їх роботу дуже позитивно відзиваються. Вони можуть блокувати роботу безпілотних літальних апаратів. Комплекс виявляє і блокує сигнали передачі даних, управління, навігації за допомогою GPS, ГЛОНАСС, Галілео і Бейдоу. Справа в тому, що в світі є 4 системи глобальної навігації. Американська GPS, європейська Галілео, російська ГЛОНАСС і Бейдоу китайська. І сучасні дрони, навіть смартфони наші, всі можуть використовувати всі 4 системи навігації в паралельному режимі. Так, щоб заглушити роботу GPS, потрібно всі 4 системи глушити. Розгортається система в робочий стан за 2 хвилини. Такий класичний російський безпілотник, як Орлан, Орлан-10, вона придушує на дальності 100 км, а дальність ефективного придушення – це 20 км. Оцінка роботи системи Буковель у військах висока і позитивна. Опускаючись на рівень рота-взвод, окремий танк, окремий автомобіль, окоп, бліндаж, ми бачимо, що існують ті ж проблеми. Спочатку ворожий дрон треба виявити, а потім його придушити. Ну, ніхто не зумів ще зробити 100% радіолокаційне поле і поставити радіолокатори, щоб вони бачили на малій висоті. Навіть якщо ми поставимо, то їх в зоні бойових дій швидко знищать. Тому вся надія залишається на комплекси радіопеленгаторів. В Україні випускають. Ну, це роблять в основному приватні станції, приватні компанії, такі пеленгатори. Наприклад, комплекс радіопеленгаторів «Етер». Цей комплекс може пеленгувати ворожі дрони, побудувати маршрут ворожого дрона, виявити позиції ворожих засобів РЕБ, це важливо, і побудувати маршрут для своїх дронів в обхід ворожих засобів РЕБ. Ну, а після того, як виявлено ворожий дрон, його потрібно придушити. Що це значить? Це значить направити на нього електромагнітне випромінювання достатньо, щоб заблокувати роботу приймального пристрою дрона. Він не зможе приймати команди оператора і передавати відео. В залежності від програмного забезпечення дрона можливий різний розвиток подій після того, як ми придушили його канали керування. Перше, він повернеться в точку запуска. Ну, це достатньо більш просунутий дрон. Друге, він просто впаде на землю. Ну, третій варіант, він зупиниться і перейде в режим весіння. Ну, таке програмне забезпечення є, існує. Такий FPV-дрон, який ми перехопили і паралізували, на якийсь, що він висить, він повисить декілька хвилин і впаде. Тому що FPV-дрони мають досить малу ємність батарей, вони не можуть далеко літати. Тобто він впаде. Вимоги до цього окопного РЕБ. Цей РЕБ, от такий локальний, називають окопним РЕБ. Він має забезпечити захист воїнів на позиції, в окопі, в бліндажі, має захистити техніку в русі, створити навколо неї купол безпеки від ударних дронів під час руху. Саме під час руху має теж забезпечити захист. Вони повинні бути малогабаритними, переносними, маса не більше 5 кг, радіус дії круговий 360 градусів, дальність захисту. Тобто придавле придушення дронів ворожих, ну, по крайній мірі, більше ніж 150 метрів, а краще до 1 кілометра. Рівень автоматизації має бути високий. В ідеалі включив, і він сам працює від акумулятора 2-3 години. Один комплексний блок повинен виявляти ворожі дрони на дальності до 2 кілометрів, проводити аналіз структури сигналу цього дрона і одразу переходити в режим подавлення. В Україні такі системи розроблені і випускаються серійно. Зараз завдання – це наситити армію достатньою кількістю таких дронів. От ми бачимо відео,
дуже гарні зручні дрони і дуже гарні зручні корпуси для них. Їх печатають на 3D принтері тут у нас в Україні. І ціна такого корпуса для дрона порядка $900. Це якщо один замовити. А якщо масовий випуск, то менше 400 гривень. І це все робиться в Україні. І воно досить дешеве. Окрема тема – це антидронові рушниці, так звані глушилки. В Збройних силах України є антидронові рушниці і з Британії, і з країн Балтії. І українська рушниця «Пірандія» є, це фірма така. І фірми «АД Саунтер», це теж фірма така має рушницю. І ще «КВСГ-Джі», теж рушниця такої ж фірми. А ще так звані «Праски», ну відомий майстер дронів «Мадяр», це його позивне прізвище «Бровді». Показував, як, ну він так і виглядає, як праска. Береш і направляєш на дрон. Воїни не раз вказували, що українські антидронові рушниці зараз найкращі по надійності, ремонтопригодності. І українська рушниця ремонтується за декілька днів, а іноземні – до місяця. І це важливо. І крім того, масогабаритні розміри українських рушниць суттєво менші. Їх легше носити в наплічнику. Як же працює ця антидронова рушниця? Ну, це не рушниця в прямому смислі слова, це передавач електромагнітної енергії, випромінювання. За спиною наплічник, там акумулятор, в руках генератор і антена. Діаграма направленості випромінювання, як правило, плюс-мінус 30 градусів в горизонтальній і вертикальній площині. Точний приціл не потрібен. По-перше, в ньому важко утримувати ворожий дрон, а по-друге, така гостро направлена антена буде велика, важка і складна в виготуванні. Генератор видає білий шум, просто білий шум в діапазоні роботи дронів і також глушить їм сигнал GPS. Всі цивільні дрони, а це FPV-дрони, Mavic різні і так далі, глушаться такими рушницями на 100%. А от військові дрони заглушити важче, там радіолінії цифрові, шифровані, і це не завжди вдається. Яка ефективність застосування цих антидронових заходів? При систематичному використанні таких засобів втрати від дронів зменшуються до 10 разів. Це оцінка воїнів з передової. Якщо в якійсь роті чи в батальйоні систематично ведеться така антидронова робота, то втрати від дронів зменшуються в 10 разів. Маємо надію на швидке насичення української армії дронами. І дронами, і засобами придушення ворожих дронів. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримати нас в Монобанку, Приватбанку, прошу заходити в нас в Патреон. На цьому я всім дякую, до побачення.